Традиційно щороку навесні на Чернігівщині, власне, як і по всій Україні, разом із снігом з доріг випаровується асфальт. Водії, проїжджаючи по таких кратерах, згадують усіх святих, а заодно й незлим тихим словом – службу автомобільних доріг. Цікава ситуація трапилася на ділянці дороги Хрінівка-Щорс-Березна. Тут дійсно почаклували над ямковістю, але чомусь забули про шматок траси, на якому серйозні ямки. Якщо влетіти в таке провалля на швидкості, то цілком реально можна залишитися без коліс або ж взагалі вилетіти в кювет. Але в службі автомобільних доріг в Чернігівській області нас запевнили, що про цю проблемну ділянку ніхто не забув і, мовляв, скоро ситуацію виправлять. Ямочний ремонт, в даній ситуації, він проводиться по правій стороні, якщо говорити. Щоб не перекривати движення, він спочатку проходить по одній полосі, потім по другій. Согласно, видно, ну, графіки в ліквідації МКС, які є в нас в службі, і його, ну, поочередності роблять. Потому что если мы начнем делать и правую, и левую сторону, то движение перекрывать нельзя из-за ям для этого. Поэтому графики отрабатываются, работы проводятся. Ямочность сразу, которая творилась после, ну, и сразу наликвидуешь. Никто ничего не забыл. Никто ничего не забыл. Все видят, и все видят, какие дороги после зимы. И пытаются устранить ямковым ремонтом эту ямковость. Що ж, будемо сподіватися, що нам сказали правду, але проблемну ділянку дороги ми обов'язково перевіримо.